Комунальне підприємство «Міськзеленбуд» висаджує дерева між кварталами. Цього разу саджають клени на житловому масиві Тополя-3. Цьогоріч вже розсадили 785 дерев, а до кінця року планують досадити ще понад 1500 кленів, горобин і лип. Це за бажанням жителів, міжкварталка, тобто це за допомогою жителів. З одного боку вони нам і допомагають в цьому, адже завдяки їхнім заявкам ми приїжджаємо на різні об'єкти і за допомогою їх, ми взаємопов'язуючи з ними, ми висаджуємо дерева.